Туреччина завдала авіаудару по північному Іраку. Загинули 13 людей. Про це заявила турецька влада. Загиблі – представники робітничої партії Курдистану, яку в Туреччині вважають терористичною. В Анкарі заявили, курди готували напад, тож турецькі військові діяли на випередження. Реакції іракської влади на удар поки що немає. Турецькі літаки з'явилися на території Іраку в рамках спільних військових навчань, які почалися на північному кордоні країни наступного дня після курдського референдуму. Референдуму про незалежність. Я нагадаю, Анкара та Багдад виступили проти референдуму.